Русія руйніра све. Тирговські центрі, Болниці, Градінки, школи. Сега Україна найвіше на низі необхідна помощ от муніція, от окупних возів, от авіони. То є за те, що можемо да собираємо много охрана, много све, ама без оружия, без муніції та війна може да трає много довго. Єдині ми, браття, у своїй Мы много благодарны за Македонию, за македонский народ, что наши тежени, наши тедеца могут тут безбедно да престоят. Хвала ви много. Они веки добиват сите права, како граѓани на Македонија може да се вработат, имат право за бесплатно здравствено осигурување и со тоа мислам полека-полека би можеле украинци да се интегрират во македонско општество и да работат. Покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!